народився майже півсотні років тому і одразу став улюбленцем меломанів. Від нього шаленіли тоді, але і сьогодні він не виходить з моди. Мова, звісно, про легендарний гурт «Бітлз». 10 років існування ліверпульської четвірки підняли гурт на перше місце серед найкращих виконавців усіх часів, за версією журналу «Rolling Stone». У Дніпропетровську фанів легендарного гурту предостатньо. Всесвітній день «Бітлз» дніпропетровці відзначили в арт-центрі «Квартира». Засновнику гурту Джону Леннону присвятив свою виставку художник Віталій Щербак. Усі картини написані у стилі поп-арту, що був популярний на початку 60-х. Діло в тому, що, якщо ви замітили, всі картини нарисовані таким дерзким стилем, яким і був Джон Леннон. На них нет рам, тому що Джон Леннон теж не признавав ніяких ограничень, ніяких рамок. Він робив, що хотів. Говорил, что думал, и в этом была его привлекательность. Он был страстным борцом за справедливость, и на этом фоне он выделялся среди битлов. Усе, що стосується бітлів, не випадково, запевняють фанати. Ось і день народження легендарного рок-гурту приніс сюрпризи. Все в житті відбувається совершенно случайно. Ну, вот, например, случайно у меня сегодня день рождения. Случайно я узнал о том, что я родился во всемирный день Битлз. Прожив уже немножко лет, вот, вдруг получил такую информацию. Потом я вдруг получил другую информацию, что команда, с которой я сегодня выступаю, хочет сделать трибьют по этому поводу. А потом появилась третья информация, что еще вот Виталий Щербак хочет выставить свои картины, которым мы этому посвящены. То есть случайностей в жизни так много, что они превращаются в закономерности. Кожен бітломан прийшов до рок-легенд своїм шляхом, але всі фани пов'язують із цим знайомством своєрідну магію. Познайомився я з творчеством Бітлз, коли слухали його мої батьки. Полюбив я його, це було як гром серед ясного неба. Я зайшов, мені було років 15, я зайшов купувати касету, не пам'ятаю вже яку, але просто там грала Бітлз на зал, де продавалась музика. Мені дуже подобалась пісня, це була пісня «From Me to You» бітловська. І я прийшов за одним, а взяв Бітлз. Я хочу вам розказати, як я любив когда-то, просто це було так давно. Помню, як-то шел я по аллеям тихо сада, что взглянуть любимое окно. Ого! Я помню такую историю, когда Валерий Ободзинский, который, кстати, в то время, когда Битлз в Советском Союзе не очень как бы прогрессировали они, да, он первый спел «Girls» на русском языке. Для Руслана Бровка, вокаліста гурту, знаковою стала композиція «Oh, Darling». У проєкті «Голос» саме ця пісня повернула до співака крісло Олега Скрипки. Браво, Руслан! Спасибо большое! Ну, до мене ще ні жоден чоловік не співав «Oh, Darling». But I really believe in you. It's very cool. Я дуже рад, що ви мені повірили, чесно. Дякую вам большое за це. Окрім виставки «Всесвітній день Бітлз», фани влаштували змагання у знаннях з бітлографії, а на десерт отримали найсмачніші хіти у виконанні гурту «Санки Деда». Музиканти зізнаються, обрати найкращі пісні було нелегко. Вкуси різні, да? Алмаз, да? Взяти грані багато. Вот. Люди реагують по-разному, у кожного є, да, любимі пісні. Тому однозначно сказати нічого не можу. Композиції вибирали в першу чергу. Да, меня басист немножко побил, он очень хотел спеть «Хикан за сан», а я хотел, чтобы мы «Хикан за сан» спели в обработке не Джорджа Харрисона, а Ринго Стара. Ринго Стар просто написал гениальную аранжировку. В общем, так как я в разных весовых категориях с басистом, то выиграл он. Yellow submarine, yellow submarine.